пряму і наближену цю допомогу довітається, вона буде якісніше, достатніше. Бо з тими, які є, вони сьогодні залишаються. І зрозуміло, що створити все те, що потрібно для людини сьогодні, ті всі ризики, ті всі стреси, які має людина, це не лише захисники, захисниці, да, вони в першу чергу потребують, але наші батьки, наші діти, наші матері, вони теж цього потребують. І чим швидше ми наближимо цю допомогу, чим швидше ми будемо готові до цього, це надзвичайно важливо.